Усі територіальні громади Стрийського району перевиконали план надходжень до місцевих бюджетів у першому півріччі цього року. За 6 місяців до бюджетів громад надійшло більше 2 мільярдів гривень. Це понад 105% від планованих показників. Найвищі темпи зростання надходжень продемонструвала Розвадівська громада, а також Козівська, Новороздільська та Моршинська. На підтримку сил безпеки та оборони громади Стрийського району за півроку спрямували трохи більше 196 мільйонів гривень.